Вона мене так просить її погладити. А я почала говорити українською, це не. Любо, перестань. О. Всім привіт, у мене сьогодні був цікавий день, і я прийшла додому, і перше, що я зробила, це, звичайно, сіла обід. Потім я вийшла трошки поспати. Дивіться, хто до мене прийшов. Мої щобаки, моя Люма прийшла до мене. Це Люма. І вже тут є спайки. От. Тепер я вам розкажу, що я сьогодні робила. Я так трохи лежу. Але я так люблю знімати в такий спосіб, в такому положенні влоги. Знаєте, по-моєму, саме зручна поза для влогера знімати лежачи. От він хоче, щоб я його погладила. Він нагавкає на мене, коли він хоче, щоб я його гладила. О, так що я тепер навіть не можу стати, так що вибачайте, але я буду лежачи знімати цей влог. От, уже давно не знімала влогів. Навіть не знаю, чи це в влогах. Тому що влог знімається цілий день. Хотіла вам розказати про сьогоднішній день, що я сьогодні робила, і це було дуже круто, тому що в мене було сьогодні перше інтерв'ю в прямому ефірі. Це значить не зовсім інтерв'ю. Ну що, ну я не можу бразильській португальською мовою давати інтерв'ю. Тут практично ніхто не спілкується англійською. Але я стояла рядом. Ми рекламували клабове відео, яке буде завтра. Тому залишайтеся зі мною і з цими маленькими чудовими. Ні, не цілуй мене, не цілуй мене, я тебе буду гладити. Я буду гладити, тільки не цілуй мене. Хто найрозумніша людина на світі? Мене просто немає слів виразити, що я тільки що зробила. Я писала текст, бо я пишу багато копірайтів і райтів, і я вам вже про це згадувала і говорила. І що ви думаєте? Він мене так класно йшов, так його супер переробила. Переробила, перефразувала свої ж слова. І воно таке було вау. Я це стерла. Причому я не можу зробити кнопочку в Word перевернути, тому що я це писала на сайті. І де мені перевіряє вміст райту і схожість тексту. І я не то, що застерла. Як би то сказати? Я випадково нажала кнопочку, щоб перейти на інший сайт. Чому? Чому я це зробила? Чому? А мені треба працювати, мені треба тексти доробити. Бо завтра в мене Global Village, я буду зайнята цілий день. Я не зможу працювати, і в неділю ми їдемо на якусь екскурсію, я знов не зможу працювати. Одна з найбільших речей, які мене дуже бісять тут, це їхня непунктуальність. Бразилійці взагалі не знають, що таке пунктуальність. Взагалі. Ми домовились їсти на 8. 8:10. Я вийшла з своєї кімнати і кажу, ну що, ми йдемо? Давай в 9. Година от вже котра. Так, вже 9:09. Я ще вдома. Мене вже дурка чіпляється. Ви бачили пару секунд тому, яка мене дурка. Я ненавиджу чіпляти. Ну, не одна добра, не одна річ, яку я не люблю в житті, але одна з багатьох, небагатьох, багатьох. Одна з небагатьох речей. Немає звички багато що не любити. Але одна з речей, які. О, одна з речей, о. Одна з речей, яку я терпіти не можу. Це спізнення, бо я не люблю чекати. Бо я вважаю, що коли ти чекаєш, це дурна трата часу, бо ти не знаєш, що робити в цей момент.
сам сусід України. А привіт, а які си справи? Як си справи? А я не розмовляю. Розмовляю? Розмовляю українською, я розмовляю португальською, я розмовляю англійською, курва, бля, пашу нахуй, шушак. Привіт, які си справи. How do I say the phrase? А даме перев. Даме перед. Сперед. Yeah. Даме сперед. Даме вперед. Даме вперед. Yeah. Yeah. It's your time right now. Say something in Portuguese. Yeah, it's my vlog. It's your vlog. Yeah, and this vlog is supposed to be in Ukrainian. So that's why. So you have to speak in Ukrainian. Так, я можу розмовляти українською. Так. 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 Ні. Так. Добре ноти. No. Добре ночі. Ні, ночі. Добре? Доброї ночі, this is Russian. And добре утро. It's also Russian, it's like good morning. And in Ukrainian we say добраніч. Добраніч. Yes. Добраніч. Добраніч. Привіт. Так, ми хочемо записати Snapchat. Він хоче. І це дуже смішно. Okay, let's record. Я не розмовлю українською. Я... You're repeating yourself, they heard that. Oh, yes. Because that's the only thing I can say in Ukrainian. Yeah, let's record your Snapchat. Oh, yes, now we're recording a video. You guys can speak in English, so... Probably. Yeah, probably. Or if my grandma sees this, she will speak English. How do you say sorry? Перепрошую. Перепрошую. Дякую. Прошу. Okay. Okay. I should make up something in 10... Explain in like in 5... 10 seconds. But you should say something after that in Portuguese, so I have like 7 seconds maximum. Or I just can make the face is like, oh my god. Окей, у них є така штука, яка називається Snapchat. Я не розумію цього, але це в стилі Фейсбука, Інстаграму і тому подібних речей. І він хоче, щоб я ще I really like how this зняла this українською. Is it true? Because a lot of people say that when Ukrainians speak, it sounds like they singing, something like that. We have the same, like when we speak, it's like this stress of the words. But is it true about Ukrainian languages? Like yes, Ukrainian and Russian and Polish. We all think the same. When I was in Germany, when I was speaking Portuguese, they think, oh my god, this is so... It sounds like Russian because of those stress okay. in the words. So, let's do this. Okay. Try not to laugh. Try to see the things with a hard face and make joke. Yeah. We can make as many videos as we can. Yeah. 3, 2, yeah. Yes, you should do that. I'm a handsome guy in any way. Okay, I'll try to start. We have to do it again. Do this. And after we do it. Всім привіт! Мене звати Оля, я з України, і ми просто це знімаємо для вас. Say something. Ми не тільки кава фалу. Всім привіт! Мене звати Оля, я з України, і ми просто це знімаємо для вас. No, but you said it, we could understand Ukraine. And people can guess, oh, my name is Oli, I'm from Ukraine, and with this okay. guy. Try to say, like, thing that has no sense, the most nonsense thing you can think, like, do you like cheese? Okay. And then talks about the best cheese you like and why. Okay, I know this.
Because I've already seen one of those videos and I think, oh my god, this fucking... Try to say. Okay. I really like... Oh, I really like today's chicken, but it was so fat, and I don't wanna become fat, because if I'm fat, no man would like me, and I don't wanna... How do I say hello again? Привіт. Again. Привіт, знову привіт. Знову привіт. Okay. Yeah, okay, let's do that. I know what to say. You know what to say. Just wait. Okay, I can do this. You can. I bet you can. I think it's funny to watch us because I like speaking English and then I make a comment in Ukrainian. It could be this. Okay. Let's do this. Hello. Yeah, I'm a recorder. So, let's do that. Or you can just say like... I know what I can say! Okay. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про блохи. Блохи — це важлива річ, яка надоїдає всім і є занозою в задниці. Так, і це було. Це важлива річ, яка надоїдає всім і є занозою в задниці. And this is going to Snapchat. Ми поговоримо про блохи. Та-та-та-та-та, блохи! Ай! Don't hurt me. I'm your brother. І це був влог з моїм братом. Братом? What is братом? And this was vlog with my brother. Ah, okay. It's like, in Brazil it's like midnight right now. And I think we can get a lemon. Right now. But yellow lemon. Yellow lemon, it's no difference. No, it's better because the skin is better. Oh, it's better to put in the mouth. Like. Yeah, to eat. Okay. We can do that now. Take your camera. We can do that. And we can film it here. Like, put the camera there. I already done that. Yes. No, we can do this with this camera. It would be better because I know. Stay here. And we can sit here, and we can do lemon challenge. But if someone is from Ukraine and don't understand English, does not understand lemon challenge. They would see our faces. Yes. E se você é brasileiro, a gente vai fazer um desafio do limão, que a gente vai ter que pegar um limão e chupar e fazer uma cara muito feia. Yes. I don't know what he said. I explained the challenge for my Brazilian friends. Okay, but I think we'll do another separate video with just lemon challenge. So, it's gonna be lemon challenge soon. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх і підписуйтесь на канал. In Portuguese? Yeah, you can say in Portuguese. Of course. Don't know what it said like. Se você gostou desse vídeo, por favor, dê um like, dê um joinha. E por favor, comente embaixo o que a gente pode fazer. Mas você só tá entendendo isso se você for brasileiro. Se você não for brasileiro, você não tá entendendo isso. Você não pode falar alguma coisa que você não entende. E é isso aí. Esse fui eu falando ucraniano. Ставте пальці вверх. Ставте пальці вверх. Платвє. Пальці. Пальці. Пальці вверх. Пальці вверх. Я не розмовляю українською.